Сейчас выезжает это после отпуска военнослужащие 1-й танковой бригады. Вот, выезжаем в Луганскую область для выполнения дальнейших задач. Сколько человек? Около 20. Настроение отлично. Скажем, ну, нету, конечно, чувства и беспокойства. Вот, чувство тревоги за себя, за родных есть, да. Но в любом случае, это, скажем, мы знаем, куда мы. Вам, як хлопцям, як землякам, від всіх нас, від всіх громад, від батьків, від матерів, від людей, сіл, селищ, Чернігівщини, ми бажаємо тільки одного. Повертайтеся живими і здоровими. Спаси, Господи, людей твоїх і власне насліддя твоє. Перемогли супротивників, подай твоїм хрестом святим, охороняйся силю твою. Спаси, Господи, людей твоїх і власне насліддя твоє. Перемогли супротивників.